день-два, відпочили і поїхали далі. Постійного лікування, знаходження. Ну, це оце цікаві. Егор писал дневники всего, помните, было тяжко. Это было на онлайн проект, пока мы любим его проще. Да, дуже добре, нам пожертвуєте, дякую, такі умови гарні. Людей, ті, хто з вами сусіди, ми, як говоримо, ми тільки що. Ми хотіли так вирватися з Маріуполя з 22-го, тому що було дуже страшно, дуже. Чоловік мій досі там, він багато побратимів, так на сході, спілкуюся з ними. Розуміємо, що дуже складно. Я розумію. Да, ну ставляться не як до людей, ну вони ж до людей, ті, хто з вами сусіди, Як я казав, вони навіть мій паспорт український, вони залишили собі, кажу, напевно, на згадку, тому що в мене і там... Головне, що ви вже тут, а тут ми все зробимо швидко, без проблем. Запитувати дозвіл, щоб поїхати, наприклад, з одного району в інший. Ну, ми потрапили до батьків. Головне, це те, що вони забирають одразу. А півтора місяці тому вони почали брати плату за це. Два основні місяці знаходився в підвалі, ми врешті-решт випустили. Але, звичайно, знущання різні. З кого? Було, коли Маріуполя отримала огорожений міг, не могла не спочатку, не було час відновити спочатку воза, а потім вже доїжджати на Кирпіруш. На Мамуш, так? Так, на Мамуш. А потім вже до Бердянського, ну, так. Тіткою, тому що не знали адресу, конкретну адресу, тому що ми там всі зібралися у року. Трошки їх... До нормального стану вертається. Вертається вже. І вже добували для дітей воду, тому що це було дуже-дуже складно. І от в цей дом, який стояв отак, коли прилетіла в частний сектор, для мене от... Ми говоримо, вижив, потім заспокоївся, відійшов і... Те, що майно все зруйновано, треба все зафіксувати. Ми дію оформили все. І батько обратно був на початку колони, а ми в кінці. Та розвернулися обороне. Місто, напевно, не любить. То є це. Це дуже... Ми будемо відновлювати. Півтора року. Як вплива, так? Тут дуже. Отримують всі діти, всі, хто... Сереж. Да? Тихо, не матерись. Покажите класс. Тебе? Ну ты давай. Ну все. Катя, будем в РБ. Окей. А я Майер хочу в Рубиш. Я сейчас в Роблокс играть, я Майер.